Вітаю всіх глядачів телеканалу «Зет». І сьогодні в програмі «Наші домашні улюбленці» дивіться подробиці відкритого регіонального чемпіонату по триалу з собаками «Юний кінолог». Історія дружби людини і собаки, мабуть, не одна тисяча років. Як виникла ця дружба, нам залишається тільки здогадуватися. Але безперечно одне – собаки, як і люди, при правильному вихованні і постійному спілкуванні стають відданими друзями на все життя. І це відноситься без винятку до всіх, починаючи від дитини, яка пізнає світ разом зі своїм вихованцем, і закінчуючи пенсіонером, для якого собака часом буває єдиним співрозмовником. Відомо, що невихована тварина приносить безліч неприємностей своєму господареві. А щоб цього не сталося, важливо якомога раніше привчити свого чотирилапого підопічного до виконання основних команд. Адже вихований пес – це не тільки гордість свого господаря, а ще й повноцінний член суспільства. У минулому столітті питанням кінології займалося добровільне товариство сприяння армії, авіації, флоту, тобто ДТСААФ. Членом цієї організації могла стати будь-яка людина у віці від 14 років. У зв'язку зі специфікою ДТСААФ, а точніше її цілей, робота по формуванню службового собаківництва просувалася постійно. ДТСААФ була фактично єдиною організацією собаківництва в СРСР, а службова кінологія – однією з найсильніших у світі, якщо не самою сильною. Підсумком довгої і продуктивної роботи того часу стала всенародна любов до собаки. Її стали сприймати як друга охоронця-рятувальника. В кінці ХХ століття ДТСААФ стало історією. Проте фахівці-кінологи, колишні члени добровільного товариства, сьогодні вже під прапором Товариства сприяння оборони України плідно впроводжують життя, досвід і знання. Ми стараємося на тих старих традиціях вже наші традиції якісь ввести, наші наработки якісь, щоб були теж воздействовані. А щоб існувала історія і була перспектива розвитку, починати треба з дітей. Ось чому 2 роки тому в нашому місті за адресою проспект Соборний 158Б почав роботу Запорізький обласний клуб службового собаківництва Товариства сприяння оборони України, в якому займаються діти віком від 7 до 17 років. Керую роботою клубу колись то інструктор дресурувальних ДТСАВ, а сьогодні суддя, експерт вищої категорії Євген Михайлов. Нам виділили поміщення з общого содійства в боку оборони України. І там ми проводимо якраз от збори, теоретичні збори, там ми проводимо семінари. Там у нас є хедлінг-зал, там Олега Інга займається підготовкою там і дітей, і собак, і пари працюють. Тобто там ми проводимо семінари по дресировці собак, тобто там ми проводимо конференції свої. Їздим самі на семінари і навчаємося у других, учимося спеціалістів. Тобто, це, ну, правильно, це ціла наука, і, в принципі, сказати, що все, я цього достиг, такого не може бути. В принципі, завжди є путі до совершенствування, є чому стремитися, і ми стараємося приглашати к нам на наші мероприятия там по возможності лучших спеціалістів, які є там в цьому направлінні дресировки, собаководства. В клубі не лише викладають теорію собаківництва. Щотижня теоретичні знання відпрацьовуються хлопцями та дівчатами на дресурувальному майданчику «Червона вода», де дітей вчать керувати своїми чотирилапими підопічними. А собака, в свою чергу, освоює навички – від початкової слухняності до елементів спеціального дресирування. На сьогодні вже близько 20 юних запоріжців стали членами клубу службового собаківництва ТСУ. Як-то посмотрела фільми «Комісар Рекс», «Білий бім, чорне ухо». Очень хорошие фильмы, потом был ко мне Мухтар. Потом мне купили собаку и решила попробовать, почему бы и нет. Узнала площадки «Красная вода», пришла, попробовала, что-то получилось, что-то не очень. Начали работать, начало получаться. И вот до сегодняшнего дня как-то прилегло к душе, и вот занимаемся. Я пришел на площадку просто позаниматься с собакой, чтобы обучить бытовым командам рядом ко мне. А потом подумал, почему бы не попробовать пойти дальше. И как-то так получилось, что и до защитно-караульной службы дошло, и дальше развиваемся. Виховання і дресирування собак – це тривалий і дуже складний процес. Людина повинна бути наполегливою і мати велику силу волі, віддавати собаці увесь свій вільний час, розуміти свою тварину з півслова. Любой спорт, он есть или командный, или индивидуальный. А вот здесь у вас получается парная игра, ну тут вы четко делитесь 50 на 50. Ты и собака. Ты и собака. Собака – это как твое второе я. И вот мы когда столкнулись с тем, что я в
два года назад, говорю, принесите справки терапевтов, что дети могут заниматься спортом. Я был очень удивлен, что из 7 человек только один или два могли принести справки. Все остальные были недопущены к физическому воспитанию в школе. И тогда вот мы вышли к тому, чтобы терапевты давали возможность им заниматься спортом. Родители писали расписку, что они в курсе, что ходят, потому что здесь нужно тоже бегать, прыгать, скакать, ползать с этими собаками. Тоже есть навантаження дуже велике, я бачу. И когда они год-два ходят, и опять идут эти справки продлевать, и терапевты говорят, видно на... просто наяву, как изменяется вот физическая кондиция детей. То есть все-таки собаки дают свое положительное как и в здоровье, так и в формировании психологического состояния ребенка. Ну и если он выступает на соревнованиях, еще и выигрывает, то я думаю, тут и гордость появляется как за себя, так и за чарівного друга, которого он воспитал там и вырастил. Змагання юних кінологів проходять у нашому місті вже 7-й рік. И эти уже соревнования из городских переросли в общеукраинские соревнования, потому что к нам приезжают с разных уголков Украины. Я думаю, мы и дальше будем стараться проведение соревнований этот высокий уровень держать. И мне приятно, что приходят дети, которые смотрят на эти соревнования зрителями, а потом приходят родители и говорят, вот, вы знаете, нам уже надоело, что ребенок сидит очень много возле телевизора и возле компьютера, мы хотим приобрести ему собаку, чтобы он занимался у вас. Вот это, я считаю, самая главная оценка того, что мы делаем в клубе. Цього року юні дресирувальники, а з ними працівники Запорізької міліції, бійці Національної гвардії, військових частин зібралися на стадіоні «Локомотив», де пройшли вже традиційні змагання на Кубок «Запорізька Січ» за програмою «Відсіч» і відкритий регіональний чемпіонат по тріалу з собаками і юний кінолог, в якому взяли участь 13 конкурсантів віком від 8 до 17 років. До цих випробувань юні учасники готувалися майже рік. Соревнования – это апофеоз всего, что мы, в принципе, год к чему стремились, что делали, что хотели получить, что получили. В принципе, это лакмусовая бумажка тех планов и целей, которые у нас ставили с перспективой у детей. То есть, когда человек ходит, занимается и вкладывает в работу деньги, здоровье, время, терпение, там, какие-то лишения, и потом он что-то должен получить. Так вот, что он будет получать, будет зависеть от того, насколько он подготовил себя и своего чарівного друга к здачі тих чи інших нормативів і испытань. Подібні змагання в Запоріжжі проводяться з 1995 року. Раніше в них брали участь фахівці-кінологи, представники силових структур зі службовими собаками. З 2015 року свої вміння і навички дресирування демонструють і діти. На суд шановної суддівської колегії, до складу якої війшли київський суддя по робочих якостях Сергій Онупка, харківчанин Андрій Шевченка, суддя по спорту КСУ, та наш земляк, суддя по робочих якостях КСУ Сергій Малій, юні кінологи-любителі представили своїх вихованців різних порід і різних вікових груп. Після урочистого відкриття та жеребкування почалися змагання, на яких впродовж дня юні запорожці демонстрували навички своїх підопічних, подолання на швидкість 100-метрівки і смуги перешкод, курсу слухняності і захисно-вартової служби. Біг на 100 метрів з собакою – це показник фізичної підготовки не тільки хвостатого спортсмена, а й його улюбленого господаря. І якщо собака, зірвавшись з місця, прибігав першим, а провідник пересікав фінішну лінію за ним, результат зараховувався по фінішу господаря. Були тут і фальстарти, і повторні забіги, і старти з двома собаками, як, наприклад, у Микити Арсванова, який виступав на змаганнях з доберманом Химерою, Олександрівська знать та німецькою вівчаркою Дереком. Швидкому Микиті 100 метрів принесли перше і друге місця. А ось смуга перешкод стала каменем спотикання для багатьох спортсменів. Сходи, кілька бар'єрів різної висоти, спеціальні коридори та переповзання. Бали знімалися за кожний непройдений снаряд. Були на смузі і падіння, і сльози, і розчарування. Одні і ті ж судді, зараз ми їх пригласили, там Андрій, допустим, Шевченко і Сергій Нубко. От Андрій Шевченко плакала то же саме Аня Контрибут в тому році.
точно так же на полосе, там на взрыв просто не получилось пройти полосу, как она хотела. В этом году она чемпионка. Она сумела поставить себя, она сумела обучить собаку. Она добивается целей. И знаете, как талантливые люди, талантливые во всем. Если она смогла добиться в этом, то и большие достижения, они за горами. Она по жизни добьется того, что будет ставить перед собой. При підготовці до даного виду випробувань напрацьовується не тільки фізична витривалість собаки і її провідника, але ще досягається взаєморозуміння і злагодженість в роботі людини і тварини, що дозволяє ефективно діяти в екстремальних робочих ситуаціях. На це йде не один день і навіть місяць, а роки кропіткої роботи. Полоса це була хересова пята. То сьогодні? Сегодня она пробежала так, как я от нее хотела. Она пробежала быстро, она пробежала без поводка и без запинок. Это очень сложно, мы очень долго по этому поводу долбились на одном и том же месте. Собака сходила с дистанции, бежала кому угодно, лишь бы не на полосу. Ну вот год мы работали. А ось загальний курс дресирування покликан показати не лише вміння собаки виконувати основні команди, але і здатність дресирувальника керувати ним. Собака повинен розуміти свого партнера по найменшому руху. Цей розділ входять ходіння поруч, управління собакою на відстані 25 метрів за допомогою голосу і жестів, апортировка предмета, ставлення собаки до показу прикуса і до намордника. Есть некоторые нюансы, некоторые там меня не устраивает что-то, но в целом довольно-таки неплохо. А что не устраивало? Недоработка моя и некоторые нюансы собаки. Ну, больше, конечно, моей недоработки. Что вот главное в отношении собаки с человеком или человека с собакой? Вот как ты считаешь? Взаимопонимание. Собака, який пройшов курс ЗКД, повинен виконувати всі команди не тільки в спокійній обстановці дресурувального майданчика, але так само і в місцях масового скупчення людей при сильних звукових і запахових подразниках. Не реагувати на людей та тварин, які проходять повз них. Після випробування по ЗКД учасники здавали іспити по захисно-вартовій службі, що включали в себе пошук речі по запаху, охорону речі і затримання злочинця. Програма змагань професійних кінологів-правоохоронців включала в себе 5 основних вправ: відмова від корму зі сторонніх рук, спробу вкрасти собаку, напад на господаря, відбиття нападу та захист господаря від 2 злодіїв, затримання собакою велосипедиста. Як відзначають фахівці, досить часто саме від підготовки службового собаки, від професіоналізму його інструктора залежить виконання бойового завдання цілого підрозділу, розкриття злочину і затримання небезпечного злочинця. В рамках змагань нагородили найактивнішого глядача і провели серед присутніх лотерею, головним призом якій став породистий цуценя німецької вівчарки з міжнародним родоводом. Якраз у мене піде по спеціальності, я взагалі кінолог, служу в конвої, воєнна частина 326. Якраз збирався собі купити недавно щенка, але от вже приобрел з допомогою лотереї, дуже доволен. Надеюсь, воспитаю з нього преданого хорошого друга. Ну, буду участвовать на соревнованиях, займати призові місця. Апофеозом же заходу стало нагородження призерів та переможців змагань. Так, смугу перешкод та загальний курс дресирування найкраще пройшли німецька вівчарка Злата фон Ланштейн зі своїм наставником Анною Контрибуц. Стометрівку швидше за всіх подолав Микита Арсланов з доберманом Хімерою Олександрівська знать. У захисно-вартовій службі були першими Яна Марченка і німець Алукард Олександрівська знать.
У загальному заліку змагань «Юний кінолог» перше місце виграли Анна Контрибуц і вівчарка Злата фон Ланштейн. Друге місце присудили Яні Марченко і собаці Алукард Олександрівська знать. І третіми стали Софія Селезень з німецькою вівчаркою Черчиллем. У командному заліку місця розподілилися так. Перше місце зайняли команда «Червона лапа» Анна Контрибуц та Яна Марченко. Друге дісталося команді-переможці Микита Арсламов і Софія Селезень. Третіми стали «Гострі зуби» Марія Андрієнко та Катерина Денисова. Приз за волю до перемоги присудили Софії Хлевнюк. А 8-річна Катя Денисова отримала в подарунок величезну м'яку іграшку, як молодша учасниця змагань. В цілому ж жоден зі спортсменів не залишився без нагороди. А ще як то так склалося, що переважна більшість учасників змагань були дівчатка. Незважаючи на те, що професія кінолога спочатку була чоловічою справою, саме жіноча стать домінувала на дитячих запорізьких змаганнях. Ну, як-то виходить так, що у нас всього там, по-моєму, на 13 учасників всього один парень і 12 дівчат. Ну, видно, у нас жінки такі сильного становятся стильной статуры, что характер проявляет. Уже не столько физическое состояние, сколько душевное и именно характер проявлять. И вот мне приятно, когда тот же самый, допустим, вот у нас есть приз самой юной участницы, там Катя у нас с немецкой овчаркой Ману, выходит и участвует в этих соревнованиях. Если эта Катя будет идти дальше, то через 3-5 лет ей просто не будет равных в Украине. Потому что по возрасту она будет маленькая, а по работе она будет уже почти полупрофессионалом. Судді дали високу оцінку організації змагань і рівню призового фонду. Результатом залишилися задоволені всі – і організатори чемпіонату, і його учасники, і глядачі. Це просто нельзя объяснить словами, це восхитительно. Це вся атмосфера общения з собаками і з людьми, які рядом з тобою теж займаються, і з наставником общения. Це дуже класно. Такі спортивні заходи дуже цікаві, пізнавальні та видовищні. Головне в них не перемога, а реальна робота і навчання нашої молоді. Після підведення підсумків почнеться новий етап в тривалому і складному процесі виховання і підготовки людини і собаки. Після цих всіх мероприятий робимо розбір польоту, дивимося, наскільки підготовлені діти не для участия, а для виступлення на більш высоком уровне с собаками. Значит, и если это будет соответствовать одно с другим, потому что одно дело просто участвовать, и другое дело ехать выступать. А выступать нужно ехать, это лучший представитель от области. Сейчас нас приглашает, допустим, Белая Церковь поехать, Кировоград нас, допустим, приглашает. В Сумах аналогичные соревнования проводятся тоже по этому направлению. То есть были бы спонсоры, были бы возможности, а їздити завжди знайдеться кому і їздити завжди знайдеться куди. Ротвейлери, лабрадори, спанієлі та найвитриваліші і розумніші німецькі вівчарки – це найпопулярніші породи собак, які зараз служать у МВС. Залучити тварин на допомогу поліцейським вирішили ще на початку ХХ століття. Але й досі конкуренції службовим собакам не може скласти жодний технічний засіб. Собака – це не тільки компаньйон в грі, а й грізна зброя у вмілих руках. Рівень же виступів на змаганні показав, що запорізькі діти не тільки грають зі своїми чотирилапими друзями, але й дуже серйозно з ними займаються. У наступній програмі «Наші домашні улюбленці» ми розповімо про те, хто такий хендлер і як і де готують собак до виставок. Життя наших собак і котів коротше за людське, проте вони встигають зіткнутися з низкою хвороб, які найчастіше аналогічні людським. Так, наприклад, серцеві захворювання займають провідне місце серед причин смертності не лише у людей, а й у домашніх тварин. Це зв'язано, прежде всего, з тим, що змінилася возрастна категорія все-таки животних. В останнє время, так скажем, постаріло поголов'я животних, стало довольно много старых животных. Это связано с тем, что все-таки владельцы следят за своими животными, регулярно по возможности ходят к специалистам, и, соответственно, продолжительность жизни
животных увеличивается, но в связи с этим и имеется тенденция к развитию уже заболеваний, которые развиваются в более зрелом возрасте. Как то это сердечная недостаточность, различные другие хронические заболевания других органов и систем. Серцево-судинна система – одна з найбільш важливих систем організму тварини. Основні її функції полягають в постачанні органів і тканин киснем, водою і поживними речовинами, а також у видаленні з тканин продуктів метаболізму. Якщо вірити статистиці, це досить поширена патологія, як мінімум 15% кішок і собак стикаються з цим фатальним недугом. На жаль, більшість серцево-судинних захворювань розвивається впродовж тривалого часу. Тому до того моменту, коли найуважніший господар зможе помітити перші ознаки розладів, в організмі можуть відбутися серйозні порушення. Тому знати характерні симптоми проблем з серцем необхідно. Одним із перших таких важливих симптомів початку розвитку серцевої недостатності або інших захворювань серця, на то, что владельцы могут обратить внимание, это повышенная утомляемость животного, то есть, которая развивается очень быстро. Если это в течение нескольких лет животное становится менее активным, и возраст уже приличный, то это не настолько критично. Но если, допустим, еще неделю назад животное резво бегало где-то на стадионе, а за 3-4 дня владельцы явно видят, что что-то не так, то есть животное уже побегает, развивается какая-то одышка, оно стало больше пить воды, может появиться сухой кашель, он может быть как единичными кашлевыми толчками, то есть там, обычно это ночью случается, так и в виде приступов сильного кашля, которые могут не прекращаться практически до нескольких дней, то есть животное все время кашляет. Также это может быть появление отеков на конечностях, но, как правило, такое развивается уже в далеко зашедших случаях. Якщо ви помітили один або декілька з перерахованих вище симптомів, не варто відкладати візит до ветеринарної клініки. Грамотні лікарі зможуть точно визначити діагноз після огляду і декількох досліджень. Для того, щоб обслідувати животне на наличие патологии сердечно-сосудистой системы, ведущим методом все-таки будет это электрокардиография, также УЗИ сердца, выполнение анализов биохимической крови на содержание микроэлементов. Также очень важно определить уровень содержания глюкозы в крови, потому что довольно часто развивается сердечная недостаточность на фоне все-таки сахарного диабета, который также стал в последнее время довольно часто встречаться как у кошек, так и у собак. У чому ж причина порушення роботи серцево-судинної системи у домашніх тварин? В першу чергу це, звичайно ж, генетична схильність. Так, деякі породи мають велику схильність до розвитку патологій. У собак це добермани, доги, кокер-спанієль, бульдоги. Серед котів це мейкуни, британці, шотландці та деякі інші породи. Крім того, існує ряд факторів, які можуть спровокувати серцево-судинні захворювання. Перенесені інфекції та простудні захворювання, важкі фізичні навантаження, травми, крововтрата. Звичайно, захистити вихованця від будь-яких небезпек неможливо, але деякі превентивні заходи все-таки можна вжити. Одним із головних критеріїв профілактики розвитку серцевої недостатності у вашого любимця – це є регулярний осмотр його ветеринарним спеціалістом. Первое. Второе – это сбалансированное питание, как по составу пищи, так и по ее количеству. С возрастом животные становятся более склонны к полноте, уменьшается их двигательная активность, они очень быстро набирают вес, соответственно, возрастает многократно нагрузка на сердце и, соответственно, развиваются проблемы с сердцем. До здоров'я вухатих членів сім'ї варто ставитися особливо відповідально. Адже самостійно поскаржитися на погане самопочуття вони не можуть, а значить залишається сподіватися на спостережливість господаря. Правильна дієта у поєднанні з помірними тренуваннями та іграми дозволять вам насолоджуватися товариством один одного довгі роки. Головне – не забувати стежити і за своїм здоров'ям. Ваш вихованець захворів? Зверніться до професіоналів. Наш телефон 707 5000.
цілодобова і без вихідних ветеринарна клініка «Друг» з любов'ю до тварин.